На 24-й є штатне? Там вже давно, ми його зробили ще раніше бюджету. Немає, затвердженого немає. А чим? Наші підписи стоять, а ваші нет підписи. Так воно не утвердженим, це ж утвердженим вважається. Так а чому, спросите ж у нього, чого вони не утверджали? Так проходить засідання комісії з питань культури та духовності обласної ради. Присутні розбиралися з питанням фінансування Дніпровської академії музики. За словами ректора закладу, у бюджеті не вистачає приблизно 8 мільйонів гривень. Тож викладачі та студенти можуть залишитися без виплат. Прецедент з'явився при підготовці бюджету 2024 року, тому що бюджетний комітет обласної ради був представлений документ, який не відповідав дійсності. Був поданий документ, який ми не розробляли. Замість нашого управління культури обласне. Немотивовано, без розрахунків було подано сюди. З боку розпорядника коштів вимога не змінилася. Кажуть, очікують від академії обґрунтування, на що ж підуть гроші. На сьогоднішній день ми не знаємо, чи дійсно академії музики потрібна така сума, тому що у нас немає обґрунтувань щодо цієї суми. Ці обґрунтування ми просимо вже з лютого місяця. Представники комісії вислухали обидві сторони конфлікту. Це ж не сьогодні. З'являється такий замкнутий круг. Аби уникнути недофінансування протягом наступних місяців, депутати комісії прийняли рішення розібратися в ситуації більш детально. Рішенням депутатської комісії створено разом з закладом, разом з обласною державною адміністрацією спільну робочу групу, яка розбереться з витратами у закладі, розбереться з тими цифрами, які необхідні для того, щоб здійснити всі необхідні доплати працівникам нашого закладу. Після цього буде сформовано бюджетний запит, який буде направлено до обласної державної адміністрації. Розібратися з усіма розрахунками робоча група планує протягом тижня. За інформацією ректора академії музики, станом на зараз колектив закладу отримав заробітну платню за квітень у повному обсязі. Оксана Ващенко, Іван Либицький, OpenNews, телеканал «Відкритий».